Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новин. І сьогодні, 15 листопада, ми говоримо про таке. У Вінниці відзначили День гідності та свободи. Підозрюваному у провокаціях під час Євромайдану Юрію Грицаку не змінили міру запобіжного заходу. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих у ДТП. Відзначення Дня гідності та свободи у Вінниці розпочалось з покладання квітів. Сотні городян, серед яких представники влади, священники та небайдужі містяни, зібрались біля меморіалу слави. Спершу присутні вшанували пам'ять героїв, що загинули на Майдані, хвилиною мовчання та подякували рідним героїв за мужність та патріотизм їхніх дітей. Сотні людей схилили голову у хвилині мовчання, далі всі рушили із квітами та вінками до пам'ятників героям Небесної Сотні, бійцям АТО та солдатам Другої світової. Під час церемонії покладання квітів на честь загиблих героїв лунав військовий салют. Завершився мітинг маршем почесної варти, військових та оркестру. Ми повинні пам'ятати, так як багато молодих людей положили свої голови за майбутнє держави. Неможливо, щоб за 3 роки щось різко помінялося. Воно буде. Тому що ви бачите, що досталося Україні після Майдану Гідності, який 3 роки тому відбувся. Я думаю, що буде краще. А Майдан очима його учасників побачили вінничани на Європейській площі. До річниці Революції Гідності вінницькі активісти підготували тематичну фотовиставку та концертну програму «Просто небо». Під музичний супровід можна було переглянути найяскравіші фото з київського та вінницького майданів. Частину з них організатори обирали самостійно, деякі надали місцеві фотографи, які брали участь у подіях 2013-2014 років. Фотографії з київського майдану, тут десь приблизно фотографії з 20, ми вибирали із групи ВКонтакті. Нам скинули групу, там близько 45 тисяч фотографій, і ми якби вибрали такі, які передають саме емоції. Підозрюваний в участі у провокаціях, що відбулись 23 січня 2014 року у Києві, через які постраждали автомайданівці, залишиться під вартою. Так вирішив апеляційний суд Вінницької області. До суду другої інстанції із скаргою звернувся Юрій Грицай, підозрюваний у вчиненні злочину групою осіб. Він та його захист не погоджуються з мірою запобіжного заходу. Подробиці справи далі у нашому сюжеті. Справа над Юрієм Грицаєм набрала неабиякого резонансу. За нею пильно слідкують як активісти, так і мас-медійники. Хлопця вважають учасником провокацій та бійок, через які у столиці під час Революції Гідності постраждали автомайданівці. 6 потерпілих були незаконно доправлені до СІЗО. Наразі справу ще не доведено до кінця, триває досудове слідство. Встановлюються усі учасники злочину, вчиненого групою осіб. Юрій Грицай – один із підозрюваних. Суд першої інстанції 4 листопада обрав йому міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Проте підозрюваний та його захист таким вироком не погоджуються, тому подали апеляційну скаргу. Я вважаю, що ухвала суду першої інстанції є незаконною та підлягає скасуванню у зв'язку з невідповідністю висновків суду першої інстанції фактичним обставинам кримінального провадження та неповнотою судового розгляду. Суд не взяв до уваги докази, які могли істотно вплинути на його висновки, а саме не перевірив законність затримання Грицая. Юрій заперечує усі підозри, каже, ні в чому не винен та протизаконних дій не вчиняв. І просив на час розслідування справи обрати йому більш поблажливу міру запобіжного заходу. Відпустіть мене, добро. Я не планую бігати, я не планую скриватися. Я за судовий розгляд, тому що я не винен. В той же час сторона обвинувачення надавала суду протилежні доводи, що підтверджували необхідність тримання Юрія під вартою.
Вказана особа з заповістками не з'явилася приблизно 12 разів. Крім того, окремі працівники міліції сприяли йому у тому, щоб уникнути кримінальної відповідальності та зникнути від органів досудового розслідування. Однак цього в нього не вдалося. Він би зміг зникнути від органів досудового розслідування та подальшого суду і притягнення до встановленої законом відповідальності. Вислухавши усі сторони, суд пішов до нарадчої кімнати і згодом відмовив у задоволенні апеляційної скарги. Суд постановив апеляційну скаргу адвоката Волосовського в інтересах підозрюваного Грицая залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області від 4 листопада 2016 року про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Грицая Юрія Юрійовича без змін. Дане рішення суду оскарженню не підлягає, тож до 1 січня 2017 року Юрій Грицай залишатиметься під вартою. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак, новини, телеканал Вінниччина. Вінницькі водії долучились до міжнародної акції пам'яті жертв ДТП. Члени міських автоклубів проїхались колоною центральними вулицями міста. Стартували учасники від Хмельницького шосе, далі рухались вулицею Келицькою, Соборною та фінішували біля будинку офіцерів. Близько трьох десятків автівок їхали із вімкненою аварійкою та сигналили. Автопробіг пам'яті жертв ДТП у Вінниці проводять вже вчетверте. Одночасно він відбувається і в інших містах України. Стартуємо по сигналу авторадіо. Вони просто якби започаткували цю акцію саме в Україні 4-5 років тому. Приїжджаємо всім містом з чорними стрічками, символічними наклейками, які є логотипом цієї акції. І намагаємось таким чином привернути увагу людей та автомобілістів до, пішоходів та автомобілістів до аварійності на дорогах. Серед автомобілістів була і найменша учасниця – Софія. Дівчинці лише 7 місяців. На акцію її взяв батько. Каже, часто возить малечу з собою в автокріслі. Участь в автопробігу Сергій Яківчик бере постійно. Недавно, наприклад, загинув всім поважаємий артист Кузьма, якого теж ми, як і всіх інших, вирішили пам'янути, зібравши колону. Багато ще хто доїжджає. Супроводжували колону автівок два екіпажі поліції. Вони організовували проїзд через перехрестя та світлофори. Поліцейські вважають, що активісти роблять хорошу справу. Так як автопробіги, які відбуваються, наприклад, у Вінниці, інші водії, які їдуть, вони звертають на це увагу і, можливо, комусь щось в голові відкладається на рахунок цього. Люди не просто так їздять по місту, викатують бензин. Вони хочуть закликати інших учасників дорожнього руху до дотримання правил. Фінішував автопробіг біля будинку офіцерів. Усі учасники впродовж кількох хвилин одночасно вимкнули звукові сигнали. Таким чином вшанували пам'ять жертв ДТП. Адже щороку на дорогах України гине більше 5 тисяч людей. Юлія Бабаєва, Юрій Якубанчук. Новини, телеканал Вінниччина. А чого очікувати від погоди завтра, 22 листопада, докладніше у прогнозі. У вівторок синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, місцями можливі незначні опади снігу. Денна температура триматиметься у межах позначок 0 плюс 1 градус, вночі знизиться до мінус 1. Ви можете переглянути інформаційні випуски новин ТРК Вінниччина на нашому каналі YouTube та на сторінках соціальних мереж. А це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра рівно о 19:45 на телеканалі Вінниччина.